дуже влучно сказав Шухевич про те, що це ми можемо по-різному називати. Чи це особливий статус, чи це особливості місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької, Луганської області. Він сказав, що це з російської, то що в лоб, що полбу. Тому що це ми говоримо, що нам законом, який має приймати 222 голосами, ми завтра можемо надати їм абсолютно різні повноваження і значно ширші, ніж були в Криму, чи навіть значно ширші, ніж вони сьогодні вимагають. Як це відбудеться, то ми вчора вже побачили. Це фактично дві фракції більшості і решта опозиційний блок, ті люди, які мали нести вже відповідальність за закони 16 січня, вони разом взяли і проголосували за ці зміни. І це не перша вже їхня єдність. І ми не виключаємо, що таке голосування таких законів може бути і надалі. Українці не знали, які саме зміни до Конституції внесли на розгляд Верховної Ради. А дві третини депутатів навіть і не прочитали їх, каже Тарас Пастух. Не було і жодних обговорень. Цей законопроект внісся фактично за ніч до голосування. І так це робилося вже не один раз. І де ставилося на вибір. Або ви голосуєте, або ви на стороні Путіна. То це відбувся черговий такий політичний шантаж. І якраз наслідком цього, я думаю, що і настали події, на жаль, криваві події вчорашнього дня. Тобто де ті люди, які розібралися і вони розуміли, яку загрозу несуть ці зміни, вони вчора вийшли під стіни Верховної Ради. Але, на жаль, серед них була і та провокативна частина, яка скористалася таким щирим покликом людей, які вийшли боронити свої конституційні права, і, на жаль, цим скористанням якраз і стали ці смерті.